свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, довідка про дошлюбне прізвище, підтвердження водійського посвідчення, довідка про несудимість. Всі ці документи можуть допомогти вам отримати дистанційно. Які терміни? Свідоцтво про народження 2 тижні, свідоцтво про шлюб 2 тижні, довідка про дошлюбне прізвище тиждень, підтвердження водійського посвідчення до місяця часу, довідка про несудимість протягом 7 днів. Такі документи можуть вам допомогти отримати дистанційно. Якщо ви перебуваєте на території Європи, можу вам відправити в будь-яку точку. До речі, у Польщі, якщо ви звертаєтесь до уженду і маєте ламіновані документи, то вас можуть ці документи не прийняти. Так, вам потрібно або буде зняти, або принести новий документ. Так що, кому цікаво, звертайтесь, мої контакти знайдете у шапці профілю або в описі під цим відео.